Привіт, друзі! Юла, привіт! Привіт, Піку! Так, сьогодні ми з тобою будемо розмовляти, щебетати на різні теми, правда ж? А чому це щебетати? О, не знаю, у мене настрій такий, тому що зараз пташки співають, щебечуть і усюди створюють тобі настрій. Ну добре, якщо ти так хочеш, тоді будемо щебетати. А щебетати ми знаєш про що будемо, Піко, з тобою? Про секрети різні. Так, але про секрети пташки, яка дуже схожа на горобчика, проте це не горобчик. Вгадай, що це? Горобчик та не горобчик? Я не знаю. Піку, це соловейко. Соловейко? Так. Він схожий на горобчика? А чому ти дивишся так? Тому що соловейка – це співуча пташка. Вона повинна бути така надзвичайна якась. А вона і є надзвичайна. Проте вчені зарахували її до горобцеподібного виду. Ой, багато там того горобцеподібного виду? Так, Піку, налічується їх дуже багато. І один з них – це соловейко, наш гарний, співучий, який є символом для поетів. Символом для поетів і символом України, до речі. Тому що так. В багатьох піснях є «Відь-відь-відь-тьох-тьох-тьох, соловейко щебетав». Тобто він щебече багато вже років. Так, і, до речі, мені дуже подобається, коли я приїжджаю до тебе в гості, до твоєї бабусі, і там починає співати соловейко. Так гарно. Я його вже багато років знаю. Він один той же прилітає до нас і співає. Можливо, ти з ним знайомий особисто? Трошки так. А як його звати? Щебетун. Це він так назвався, чи це ти так його прозвав? Це я його так прозвав з бабусею. Мені подобається, Бік. Слухай, він, до речі, такі гарні пісні співає, і його пісні залежать від погоди. Ми навіть з бабусею прогноз погоди за співами соловейка вигадуємо. Ти бачиш, Піку, мені здається, ти вже набагато більше знаєш про цих птахів, ніж я. А ти що про них знаєш? Я знаю, наприклад, те, що вони свої гнізда будують лише на землі. А я такого не знав. Наприклад, біля якихось кущів. А якщо вже і захочуть гніздо збудувати над поверхньою землі, то не більше, ніж 15 сантиметрів. Тобто це пташка, яка боїться впасти? Можливо, або щоб її дитинча не пошкодила собі, наприклад, крилишко. Крильце не пошкодило. А якщо його котик з'їсть? Піку, не думай про таке погане. Ніхто нічого не з'їсть. Ха, вони заховають своє гніздечко. Так, тому що коти і солов'ї – це друзі. От так само, як і мишенятко. Ти ж дружиш з котиками? Ну так. Ось бачиш, вони ж тебе не їдять? Ні. Ось так само і солов'ї. Слухай, а де вони взимку ховаються? Піку, вони летять в теплі краї відпочивати. Куди? Не повіриш, Піку, в Африку. А, то вони на пляжі Єгипта відлітають і там засмагають. Саме так, Піку. Їм там дуже подобається, тому що там тепло, гарно, екзотично. Так, і гарні готелі, і їсти можна багато. Так, так. Хотіла б я бути соловейком. Полетіти до Єгипту у теплі краї. Так, але мені здається, вони дуже там сумують, Піку. А чому? Тому що вони не бачать тебе, мене, наших мультфільмів. Ну так, адже та Африка далеко. Саме так. Тому, Піку, давай скоріше показувати їм мультфільм, щоб вони нікуди не полетіли. Та ні, якщо вони нікуди не полетять, вони тут замерзнуть. Давай просто покажемо їм мультфільми, щоб вони знали, куди їм повертатися. Весь час або треба. Так, але зараз вони нікуди не відлетять, тому що дуже тепло на вулиці. Тож, друзі, скоріше дивимось мультфільм, сідаємо і до нас обов'язково прилетить багато солов'їв. Так, друзі, дивимось.